Потрібно вибігати з дому, а не можете знайти ключі? Допоможе розумний гаджет. Забули вимкнути праску? Це зробить смарт-розетка. Усе про смарт-цікавинки для дому дивіться просто зараз у програмі «Якісне життя». Розетки, які допоможуть контролювати витрати на електроенергію. Таким чином виявити ті прилади, які більше споживають вдома електричної енергії. Як легко можна слідкувати за тим, що відбувається у вас вдома? Це центральний хаб. Це така штука, яка буде підключати до себе всі інші датчики і пристрої. Та які вигоди квартир, оснащених системами розумного будинку? За мить. Все, що йому знадобиться, це активувати функцію розпізнавання обличчя і потрапити до свого помешкання. Це Євген, керівник проєкту розумного будинку. Тут, як бачите, сучасні технології вже відразу на вході до під'їзду. Розумний домофон не пропустить сторонніх, адже розпізнає обличчя і відбитки пальців. Такий будинок у центрі столиці з'явився минулого року. Мешканців тут поки обмаль, в основному у квартирах тривають ремонти. Та після заселення кожен зможе відчути усі переваги розумного дому. Кожен мешканець отримує стартовий набір гаджетів. Це безпосередньо хаб, що керує усіма пристроями. Це датчики руху, датчики відкриття вікон та датчики затоплення. Це дозволяє у мобільному застосунку кожному мешканцю відслідковувати стан безпеки своєї квартири, а саме відкриття дверей, вікон, затоплення. Та це все передається безпосередньо охоронцю. Крім цього, мешканці зможуть у реальному часі через мобільний додаток слідкувати за зображенням зовнішніх відеокамер, які направлені будь-чи то на його поверх, чи то на місця загального користування, тобто лобі або дитячий майданчик, де перебуває його дитина. І так він онлайн може слідкувати за своєю дитиною. А тепер супер новина. Не обов'язково мати квартиру у розумному будинку, щоб користуватися перевагами смарт-гаджетів. Кожен з вас у своїй квартирі може завести собі розумних помічників. Система розумного будинку – це дуже крута річ, яка тільки відкриває, певно, свій весь потенціал, тому що зі смартфону можна повністю все відрегулювати. Почнемо з маленьких помічників, які значно полегшать вам життя. Наприклад, брелок, який можна почепити на річ, яку ви часто губите. Зранку кудись спішите, не можете знайти ключі, нажимаєте, і вони якось будуть здавати якийсь сигнал, наприклад, пікати, і ви зможете їх знайти по цьому звуку. Правда ж зручно? А як вам такий розумний електрочайник? Особливо знадобиться у холодну пору. Ви їдете додому, вам щось холодно, ви ставите, щоб на такий-то час була вода, наприклад, такої-то температури. І ви одразу прийшли і взяли, зробили собі чай, каву і так далі. А чи не набридає вам вдома одноманітне освітлення? Якщо так, розумні лампи стануть у нагоді. Є спеціальна програма, ми туди заходимо і вибираємо колір, який ми захочемо. І воно також буде у нас з'єднуватися зі смартфоном і якраз буде в кімнаті мінятися освітлення. Врахуйте й те, що розумні лампи енергозберігаючі. І гарно, і економно. За аналогічним принципом працюють і розумні світильники. Лежите ви на дивані, там читаєте книжку, стало темнувато, берете смартфон і включаєте. А можливо зробити ще простіше. Наприклад, ця штука підтримує голосового асистента. Світильники та світлодіодні стрічки можуть не лише змінювати колір, а й адаптуватись під звуки розмови, підбирати освітлення під колір стіни та влаштовувати вам справжню світломузику. Також ми можемо вибрати будь-яку мелодію. І освітленість буде мінятися відповідно до кольору мелодії. Як ви вже зрозуміли, кожен розумний гаджет має свій застосунок, який потрібно завантажити у смартфон і за його допомогою управляти приладом на відстані. Тому якщо ви хочете кілька розумних приладів, фахівці радять обирати гаджети однієї фірми, щоб не мати клопоту з великою кількістю застосунків. Особливо ця проблема актуальна для популярних розумних гаджетів, таких як розетка. Тож під час вибору зважайте на це. На жаль, кожен виробник розетки намагається зробити свій застосунок і потім у нас 5-6 виходить програм на телефоні, які управляють смарт-пристроями. Краще вибирати якийсь один бренд і підключати все від нього, або дивитися, як вони з'єднуються між собою чи не з'єднуються. Обираємо відомі бренди, читаємо відгуки в інтернеті та дивимося, щоб на прилад була гарантія рік або два. Зазвичай офіційні магазини техніки дають гарантію саме від виробника. Тож продовжимо обирати розумну розетку. Усі вони мають наступні вигоди. Це вімкнення і вимкнення приладів, які до них підключені дистанційно.
Ми можемо це робити з невеликої відстані по Bluetooth, там, до 10 метрів, або з будь-якої точки світу через Wi-Fi. Свого гаджета з комп'ютера, з мобільного телефону ми можемо відключати, вмикати пристрій. Виставляти таймер на пристрій, щоб прилади, які споживають велику кількість електроенергії, вмикалися вночі у нас, наприклад, коли електроенергія дешевша. Можемо імітувати присутність в будинку когось, коли освітлення буде вмикатися в довільному порядку. Ці функції мають абсолютно всі смарт-розетки. Та є і надрозумні розетки, які ще вміють рахувати, скільки спожито електроенергії. Можна подивитися, скільки прилад споживає зараз. І скільки він спожив за місяць. В кіловат-годинах, тобто в тих одиницях, які ми платимо, таким чином виявити ті прилади, які більше споживають вдома електричної енергії. Та будьте пильні, на вигляд розетки особливо не відрізняються, але функції можуть мати різні. По-перше, купувати в офіційних магазинах. Це перше, універсальне. А по-друге, ознайомлюватися з функціями. Є випадки, коли продавець пише, що розетка з лічильником електричної енергії. І ставить на ній ціну просто в два рази вище. Також серед товарів для розумного будинку є різноманітні датчики, які підвищать рівень вашої безпеки у рази. Це центральний хаб. Це така штука, яка буде підключати до себе всі інші датчики і пристрої. А одразу в комплект буде входити декілька різних датчиків. Перший – це буде два датчика відкриття і закриття дверей та вікон. Тобто ми будемо, наприклад, підемо з дому, вам буде писати про те, що ви пішли з дому, двері закрили, а вікно не закрили. Також у наборі датчики руху, які, зокрема, можуть вмикати освітлення. Ще до центрального хабу можна долучити датчики диму та затоплення, метеостанцію, а також відеокамери. І усім цим можна управляти через смартфон, навіть на великій відстані. Ви дивилися «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Залишайтесь з нами і користуйтесь лише надійною технікою.